Один раз лише покажу. Під таким шквалом ворожого вогню пересуваються Дніпром човни морпіхів та підрозділів ТРО при форсуванні та здійсненні логістики вдень та вночі. А ось паде подалений хробачий дрон FPV. Реальний жах. А це погляд очима хробачого пілота Уперя, на що він лише підходить до перехрестя. Нема часу дусити керування, і ми валимо відео. Інакше, на відміну від АГС, керований дрон нанесе влучний удар. Це є у нас сьогодні одна автівочка. Це є у нас друга автівочка. 15 човників в таких автівочках вміщується. Це у нас третя автівочка. Ми доклали максимально зусиль. Отак, по 4 вони складені, п'ята там 15 фурі. Було докладено великих зусиль. Перш за все хочу подякувати Народній Собороні Львівщини, котра кожну машину зубами вигризала. Вигризала, щоб вони до Нового року потрапили до воїнів на ЛБЗ і були негайно застосовані підрозділами морської піхоти та бригадами ТРО, що зараз визволяють на Лівобережному плацдармі частини окупованих територій України, форсуючи щоденно Дніпро. На 180 народних човнів штурмових в комплекті з двигунами, румпелями, всім іншими аксесуарами ми з вами зібрали. Доповідаю, четверте за сьогодні, 29 грудня, вантажівка з 15 човнами прибула до ЛБЗ. От. Загальна кількість отриманих човнів сьогодні 60. За весь період 193 човна прибуло. Доповідь закінчив.